Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. Не згасни ти світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго була свою чару у серце жадібне моє. Сповнило серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Ні зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж, я вже зрікаюсь на мрії. Я вже зрікаюсь життя. Вдарив час. Я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мрії, стань же живою. Слово, коли ти живе, статись тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрії, колись ти літала орлом наді мною. Так дай же мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинути за тебе, дарма. Леся Українка, Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки Надія одна. Надія. Вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Українка, вечірня година. Коханій мамі. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, примісяченьку, та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки. Біленькі хати, і словейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.